Валерія Ехвая, голова Миколаївського обласного грузинського національно-культурного товариства «Іберія». Близько 25 років живе в Україні і всіляко займається розвитком грузинської культури в Миколаївській області. А я вже кажу ділом швідобіса вам. Сьогодні в нашому прямому ефірі Валерій Ехвая, голова Миколаївського обласного грузинського національно-культурного товариства «Іберія», сьогодні до нас знову завітав із новим запасом слів грузинської мови. І будемо сьогодні також знайомитись із культурою і традиціями Грузії, так? І у нас на нашій паралельній студії також сидять сьогодні три наших учні. Анна не змогла піти з ефіру, буде з нами сьогодні вчити грузинську мову. Артем також доєднався, і наша нова учениця сьогодні Світлана. Тож, доброго ранку вам також всім. Отже, повертаємось. Сьогодні маємо так набір 7 слів грузинської мови. Так, не могли визначитись, але вони необхідні. Чому їх необхідно знати, ось, наприклад, всі перші три? Перше, я хочу подякувати вам, що іменно от ці слова, щоб ви виставили. Це саме приємне, саме приємне слова для грузина і для будь-якої національності. Мова, вітчизна, либо батьківщина і віра. Це взагалі атрибут будь-якого государства. І от вам дуже приємно, коли от я розмовляю на українській мові, хоч помилками, але як будь-якого чоловіка, це приємно. Мамулі – це вітчизна, це батьківщина. Ну, саме, мабуть, приємне слово, яке произносить чоловік. І віра. Ну, Грузія, віра. Если мусульмане живут, и христиане, и, в общем, очень гармонично, никогда не было вообще такого, что вот по вере, значит, чтобы мы делили людей, значит, главное быть в государстве, в стране, любить родину, а какой национальности, один Вахтанг Кикабидзе в свое время сказал, говорит, ти будь хорошим чоловіком, молись, де хочеш, взагалі, отак от. Хороший коментар. А наскільки я знаю, що ось ці три слова, це у вас як сталий вираз навіть у Грузії, тому що це для вас таке найемоційніша фраза просто. Мова, батьківщина і віра, так? Ена, мамулі. Сарцмунуеба. Сарцмунуеба, так. Це нам, значить, передало, значить, такі, очень, такі божественні слова, які ще в 19 веке у нас Ілля Праведник, это который наш духовный лидер как-то вот и он всегда значит, настаивал значит, и рекомендовал что вот три самые божественных слова это Ена, Мамули, Сартмунеба. Наступное слово Сакартвел. Ну Сакартвело это вообще это само название грузинов Грузии. Вот Грузия это так Грузия и Сакартвело. Да, тобто... Грузия это на русском греки называют его Георгия, Гео – это земля, Георгия – это любитель земли, понимаете, обрабатывающий землю. Так назвали в свое время еще греки. Арабы, турки называют его Гурджистан, армяне называют Врастан. Вот как ласковому ребенку разные названия, понимаете, в Грузии. А само название – это, значит, вот Германия, допустим, Дойчланд, финны, суоми. Греки, Эллада, вот, а Грузия, само название, это Сакартвело. Это где живут картвели, значит, по национальности. Картвели, да. Сакартвело, все, да. Запам'ятали. Это где живут картвелеби. Картвели, значит, неважно какой национальности, он житель Сакартвело. Так, і ще маємо три слова, давайте їх розберемо, і потім перейдемо до наших учнів, щоб вони спробували повторити їх. Самшубло – это є Сакартвело. Для любого чоловіка, та у нас там больше 130 национальностей живут, но для них это все самшобло. Вот когда хотите вот, узнать, какой национальности человек, значит, если он грузин, нажать его значит, на палец на пульс и перечислять все страны. Канада, Япония, Мексика, Сингапур, в общем. Когда вот будешь, пульс будет повышаться, значит, тогда это он точно грузин, когда будет упоминаться Сакартвело. Это самшобло, это батьківщина – це родина. Тому де було б це ще незалежність? Так, давайте тепер трохи повільніше. Дамовки де було б. Так, навіть мені складно, а дамовки де було б. Так, наче правильно. І це що у нас означає? Це незалежність. Це дуже приємне слово. І цим словом, коли дитина встає на ноги, він завжди стремиться бути незалежним. І економічно, в общем, і
для любой национальности и любого государства. Это слово, которое стремится, и очень, значит, к этому приятно, когда человек, что он стоит вообще? Он может жить вообще, отдельно в семье, создать семью? То же самое, значит, вот украинцы, грузины, можем ли вообще жить отдельно, независимо? Думаю, что мы смогли, и раз уже 28 лет живем, значит, мы так и продолжим. Так, и останнє слово. Вот это супер, это вообще очень приятное слово. Как вы вообще говорите? Самое, вот тави суплеба, тави – это голова. Уплеба – это, упали – это еще Всевышний. Вот голова должен подчиняться Всевышнему, понимаете? И это, тави суплеба – это еще свобода, понимаете? И вот свобода, голова и Бог – это все в одном слове. Тави суплеба. Так, да. Так, я пропоную зараз нашим учням спробувати швиденько повторити слова, і що ви запам'ятали, що вони означають. Будь ласка, хто перший? Будь ласка. Єна. Ена. Ена. Мамулі. Сацмоноеба. Сакатвело. Самшобло. Дамокідебоба. Тави суплеба. Ну, справжня грузинка вже, так? Як добре вимовляє. Так, ну я запам'ятав Сакартвело, тому що це така самоназва Грузії. Це доволі важливо, наскільки самоідентифікація у народу проходить. І самоназва дуже показова саме для оцієї самоідентифікації. Я запам'ятав це слово дуже добре. А я так поняла, что вот когда родители своим подросткам хотят объяснить, что они хотят быть свободными и независимыми, например, да, то можно это так говорить, да, если ты хочешь быть свободным, тебе нужно быть самостоятельным. Так, чтобы это подростку было интереснее, то можно сказать, если ты хочешь тави суплеба, становись дама уки деблуба. Супер, дякуємо вам. Я думаю, цей урок точно гарно запам'ятали не тільки наші учні, а й глядачі. На жаль, маємо вже закруглятися, але я думаю, ці слова дійсно допоможуть нам і зрозуміти грузина, так, його культуру, його націю. І просто навіть зробити приємно, прийти і сказати, от навіть щось Ена, мамулі, сарспоноеба, і вже, думаю, буде приємно. Валерій Хвай, голова Миколаївського обласного грузинського національного культурного товариства «Іберія», був сьогодні у нас в гостях. Мали ось такий урок. Я думаю, ще зустрінемось в прямих ефірах.